Ну і Кобедава, як бачимо, якраз і до своєї рідної позиції центральної форварда тяжіє. Тут дещо незвичні, скажімо так, за кількістю атакувальних гравців номінально. Можливо, тбілісська команда зараз постає на полі, але це вже вимога ситуації щодо рахунку. Переточена лінія вже воротарську метачку на повороті. Це гол номер один у цьому матчі. 67 хвилина. 3-3 за суми двох матчів. 1-0 на користь тбілісського Динамо сьогодні. І це поки що навіть як нам можливо вертаємо. 1-0, тбілісська команда виходить уперед саме в Естонії в матчі відповіді першого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Ось постійне насичування потенціалу атакувального за прізвищем, завдяки замінам, в будь-якому випадку, але призвело до того, що забиває команда. Чомусь це скидання, тут ніхто чомусь не попрацював з людиною, яку мали б закривати. Я маю на увазі Камара, який вийшов на заміну. Він був повністю, ось ще раз бачимо, як він дотягується до м'яча, ледь його, щоправда, не випускаючи, рятуючи за лицеву, але він якраз тут заслуговує на комплімент об'єктивний. І потім вже в боротьбі дають змогу виконати цей удар 29-річному Давиду Схемі.